Сьогодні у нас в студії докторка психологічних наук, практикуюча психологиня Інна Лук'янець та психологиня реабілітаційного відділення, учасниця бойових дій Анна Зюськова. Дуже рані бачити на студії таких прекрасних жінок, фахівчинь. Пані Інно, перше запитання до вас уже понад два роки повномасштабного вторгнення. З якими психологічними станами до вас стали найчастіше звертатись? Ну, я би сказала, що загі збільшилася да, кількість людей з тривожними станами. Там, я не, не психіатр, але в принципі оці ГТР, ОКР це генералізовані тривожні розлади, обсесивно-компульсивні розлади, тривожно-депресивні розлади. Оце кількість збільшилась. Ну, якби, у, у нас в суспільстві і так рівень тривоги він завжди був високий, мабуть, в силу багатьох там наших і історичних і таких етнопсихологічних да, особливостей. Але е, зараз це ну, от реально загострилося, і я багатьох людей відправляю ще паралельно на консультацію кось із лікарів з лікарів, тому що це комплексний підхід в основному йде. Да? Зрозуміло, що ми не можемо не говорити про таку категорію людей, як військові, і якщо з 2014 року заговорили, що вони потребують посиленої психологічної підтримки, то, мабуть, зараз, тим паче, їх кількість значно зросла. А чи можна говорити, пані Ану, що за цей час і покращився рівень більше підготовлених спеціалістів, які можуть допомогти військовим? Так, я скажу, що при повномасштабній війні так піднялася актуальність проблеми збереження і відновлення саме психологічного здоров'я наших військовослужбовців і захисників війни, так ветеранів війни на досить новий рівень високий. Наш досвід війни це унікальний. Ніхто крім ми. Так ярко і краще не зможемо а, краще відчути і надати психологічну допомогу нашим українцям. Краще, як ми. Ми його відчуваємо і краще її надаємо. На сьогодні а, в кожній лікарні а, перепрофілюється відділення для реабілітації саме військових. Постійно ведуться навчання, конференції, семінари а, з роботи з військовослужбовцями, ветеранами війни. Залучають також фахівців, спеціалістів, лікарів із кордон. Pardon. Ми ділимося досвідом, це дуже круто. Так, різниця велика, тому що війни різні, менталітет різний, нація різна, наша нація надпотужна. Вони більше беруть у нас досвіду. Але це круто, так діє. Хочу наголосити, що сама соціальна психологічна реабілітація в Україні так вона є, підтримується державою, державою і державою, вона безкоштовна. Всі мають е, право прийти. Е, і записатися на прийом. Так, сьогодні дуже багато різних шляхів а, пацієнти можуть звернутися і через сімейного лікаря, можуть звернутися самостійно до фахівця, як психолога, психотерапевта, психіатра. А саме для наших захисників, котиків, як я кажу, так, нашої країни створені дуже багато в кожному місті, в кожній лікарні реабілітаційне відділення, реабілітаційні центри, де військові не тільки отримують лікування по травмі, а й Пакет лікування ходить безкоштовна послуга таких спеціалістів, психолога психотерапевта, якщо присутній такий спеціаліст, і психіатра. Тобто в нас виріс набагато такий розвиток, але нам іще до цього йти, йти, йти вчитися, вчитися це в майбутнє. Мабуть, питання до Богу. у вас. допомога цивільній людині, ну якщо так узагальнити, і допомога військовому вона значно відрізняється. От це різні категорії людей, чи в принципі і до вас може військовий прийти, і ви йому теж допоможете? Ну, я все-таки менше працюю з військовими, я більше працюю з цивільними, але буває, приходять. ну, я, я відразу говорю, що я не військовий психолог, тобто я ним не маю там прям вузької цієї спеціалізації, але є люди, які говорять, ми хочемо саме до вас, давай, звичайно, відрізняється. Відрізняється, тому що. Ну, з цивільними це трошки по-другому. Але от зараз да, всі говорять про посттравматичний стресовий розлад, що він в основному у військових. Я вам скажу, у цивільних він також є. Тобі... Більше відсоток, я наголошу 30% тільки у військових, а більший відсоток у цивільних, у цивільних вимушено переміщення. А з чим це пов'язано? А ви, переміщення, покидають домівки, виїжджають в серу. Ну це не більше шансів собі ПТСР. так? Е, ну, дивіться, ще є такі, от були проведені дослідження каліфорнійського, по-моєму, в Америці університету, і там під час терористичних актів заміряли рівень стресу людей, які в. Ситуації і рівень стресу людей, які на це дивилися, там по по телевізору або там мали рідну, тось тобто вони не були в епіцентрі. То рівень стресу тих, що були там, в рази вищий за рівень стресу тих, які в епіцентрі. Тому дуже часто ми люди, які в тилових містах або десь там. Ну біля нас може щось зірватися, але ми не на нуль, нульовій позиції. Ми навіть не там, то рівень стресу може бути більший. Тому, якщо ми говоримо про ПТСР, це не обов'язково ну от психіка, вона така. Щ... Ну, це все одно не зрозуміло. Але на все є відповіді. <смі> Як? Можливо, військові вони, коли ти йдеш, знаєш, що в таку це зону страшна. Це допомога, так? Ми використовуємо ті самі техніки. Ті самі методики, які з цивільними так, клієнтами. Але в роботі з військовослужбовців у консультаційній роботі, у психотерапевтичній роботі є дуже такий важливий, прискіпливий, я б сказала, етап налагодження психологічного контакту. Для психологів це буде досить більше часу. Набагато більше часу і зусиль поки е, можна скоординувати цей контакт, так і е, також довіра. Треба не забувати, психолог повинен готовий бути до емоційних качель наших котиків. Треба настільки продумано, настільки наші репліки на їхні зауваження, ці тонкості не будемо забувати. Мені трішечки легше, тому що коли я зустрічаюся вперше, да, первинне консультування я відразу розповідаю, хто я. Ми відчуваємо себе тілесно. А, ти такий, ти наша, ти розумієш. Ми спілкуємося на мові військовій, ми на одній хвилі. У нас робота проходить рідний рівному. Знаєте, бувають, як і на війні, є і просування, є, і відступи, тому що дуже різний травматичний так, досвід, але легше і хлопці, а ти із наших. Ми тобі більше довіряємо. Ну так, трішить так. Ну і е, дивіться, якщо е, да, коли там, а, а не із наших, от я ж не із наших, бо я ну не була по крайній мірі, ще, ще там не був. От і м, коли як правильно спілкуватися з військовим, ну я як психолог, да, то це ситуація, коли ми йдемо в консультуванні за ним. Тобто ми більше його слухаємо і ми більше йдемо, куди він нас веде. Якщо цивільна людина, ми можемо її потрошки заводити, в її страх і долати, то з військовими цього робити не можна. Тобто, Ти, ти там більше от, за ним, куди він дозволяє тобі піти, в яку ситуацію, в який спогад, в, який травматичну, в яку травматичну, тобто, тут, тут різниця є. Ви вже згадали, що і в тилу люди можуть бути на меншому стресі, відчувати такий же психологічний тиск, як їм справлятися з цим. Ми ж то, значить, теж вже багато про це говоримо, як ми вже два роки живемо і якось справляємося. Да? Ну, це в основному робити те, що ти можеш контролювати, на що ти можеш впливати. Для наших людей це важко, бо в нашій в нас такий невроз якийсь теж в суспільстві і постійно кудись бігти. Нам треба постійно, якщо ти вдома, люди ж не можуть спокійно сісти, дивитися телевізор. Їм треба тут терти, тут готувати борщ, тут робити уроки, тут ще там щось. Це було до війни і так далі. А, а зараз ми говоримо, що треба навчитися жити в моменті і робити те, що ти можеш робити. Оці щоденні ритуали, наприклад, да, там миватися, робити зарядку, пити каву, я не знаю, погладити кота, там, погуляти Будь з собакою. Бути тут і зараз. І ці щоденні ритуали. Вони психіці дають такий сигнал, що не все так погано. Ми живемо, ми усі гуляємо щодня з собакою, ми вмиваємося, і вони нас тримають. І людям треба зрозуміти, що насправді стресостійкість в дуже простих, звичайних буденних речах, в щоденних отаких от деталях, акцентах. Там нема нічого такого глобального, яким здається. Але це щоденна робота з собою і над собою, і над своїм образом життя. Анну, військовим ви даєте інші поради, чи це, в принципі? Одноманітні нас поради. Ми ж всі ж люди, так, але просто вибирають інші люди фах, так, військових. А так, одному ну, Так, тут і, зараз, так? Да, тут, тут, тут і зараз, так. Тут і зараз. І там тим паче я так думаю, навіть на передовій позиції, там взагалі, от в тебе є оця година зараз, де ти, ти в цю годину теж собі концентруєшся з, з реальністю. Так, це контакт так. з реальністю. Ми завжди наголошуємо про це, ми не повинні виходити а, з цього контакту. Задівання всіх рецепторів, зараз відчувати, так, так. нюхати, їсти, доркатися. Є у нас особлива категорія. Це діти, які фактично ось народжені після 2014 року. Вони фактично живуть постійно під час війни, нехай не такою повномасштабною, як було до 2022. -го. Можна говорити про те, що на дітей ці події накладають якийсь більший психологічний відбиток. Я думаю, якісь висновки ми будемо робити, мабуть, пізніше, коли ці діти За будуть дорогу. підростати. Да, от. А зараз вони теж ну розумієте, в якихось ситуаціях дітям легше адаптуватися, ніж дорослим. Тобто, у в них, в них більше ресурсів, в них більше енергії, в них такі більше адаптаційні можливості, менше страхів і так далі. Вони багато щитують з батьків. Тому я завжди говорю, батькам треба працювати над своїм станом, тому що коли вони транслюють дитині, що ми справимо. Ми впораємося, ось все, дивися, ми тут зараз тут граємося, тут йдемо, тут зоопарк душа. Дитина це щитує, і вона теж ще ну, щитує просто це спокійне відношення до життя. Якщо батьки в цьому в істерії такі, і по тому, чого в мене дитина в дитини, там, наприклад, почався ну, чи заїкання, чи дитина нічого не хоче робити, уроки не хоче. І ми приведемо вам дитину, мені не треба приводити дитину. Придіть до мене самі, ми з вами розберемо, поговоримо, що ваша дитина, я для дитини чужа тітя, і ну, що вона в нього має вірити, якщо розібратись. Тому, а які наслідки це буде, ну, ми потім можемо це, мабуть, дивитися. Чи проводиться робота з сім'ями військовослужбовців, і чи е, вони самі приходять до вас за порадою, за допомогою? Ну працюючи з військовослужбовцями, які знаходяться у нас на реабілітації, в реабілітаційному відділенні, я завжди коли поруч знаходиться дружина. Завжди, а перше, те, що від мене відходить, я дякую. Я дякую за її витримку, за її силу. Я дякую їй за те, що вона саме зараз в такі тяжкі моменти біля свого чоловіка. Ви навіть не уявляєте тих очей. А коли біля чоловіка, дружина і чоловіків, біля яких немає так, дружин, так потім з дружинами я запрошую до свого кабінету, ми стабілізуємо психоемоційний стан у кожної дружини, я б сказала, що дружина військовослужбовця більше на себе бере стресових подій. На ній не тільки ведеться вся так побутова робота, її і переживання, і якісь там емоційні її Переживання, тобто Після перемоги буде більше роботи для дружин військовослужбовців. Я завжди наголошую, що не потрібно цуратися таких а, так спеціалістів, психотерапевтів, психолог. Завжди а, це не соромно звертатись за допомогою. Зараз дуже багато громадських організацій, які створюють майстер-класи для дружин, де вони вчаться релаксувати, де вони відпочивають. Це дуже круто. І я завжди звертаю увагу, ходіть. Пані Іно, до вас приходять рідні військових, можливо, теж з такими проблемами, як поводиться з ними? Звичайно, приходять, і я вам хочу сказати, в мене більше приходять вдови. Є дружини військовослужбовців, є дружини, яких в колоні чоловіки, або, ну, якби безвісті пропали, але думають, що в полоні. І ви знаєте, я вам скажу по вдовах, наприклад. Молоді дівчата від 22 і далі, це, ну, це просто. Да. Вони якісь, ці жінки, ну, я не знаю, вони якісь всі особи. От в мене є дружини, там, поліцейських загиблих, оцих спецпризначенців і так далі. Розумієте, це жінки, це жінки, чоловіки, яким з самого початку говорили, що в мене отака професія, я, можливо, не доживу до 40 років. Ти погоджуєшся на це? І ці дівчата погоджуються. І ви знаєте, вони, вони зібрані, вони сконцентровані, вони сильні, вони, ну, вони якісь другі. От Вони абсолютно другі. Так, да, я з ними працюю, тому що втратити е, чоловіка це все одно стрес, це горе, вони розклеюються, вони там себе сварять і так далі. Ми проходимо з ними цей процес. І вони вибудовують своє життя далі, але я для себе відмітила, що це якась така. Особлива теж категорія, і хочу додати до цього, що Аня говорила, що не соромно звертатися за допомогу. Я взагалі скажу, що ознака здорової психіки це вміння просити про допомогу і розуміння тут. Мені треба психіатр, тут мені треба психолог, тут мені треба поговорити з другом, тут мені треба вийти в люди, тут мені треба поспати, бо це базова потреба. Тут мені треба поїсти. Це нормально, і це говорить про те, що ви розумієте, що з вами відбувається, і знаєте це такий внутрішній менеджмент, як собі допомогти. Помогти. Тому оце норма. А загалом про які ознаки ось сигналізують, що людина уже сама не може справити своїми психологічними проблемами, внутрішніми переживаннями, і їй потрібно звернутися до спеціаліста. Ну, от мене буквально тільки що була консультація, це вже прийшла людина, ну, вже вже вна, вже навіть до психіатра. Тобто вони доводять до такого стану, коли вже е, сон порушений, е, руки, ноги тремтять, вони пітніють, вони е, або чоловік телефонував один теж, що прийде на консультацію. Оце він в такому стані, він повідміняв вже зустрічі, бо він прийшов, він весь тремтить, йому страшно, пішли отакі панічні атаки, все. І цього ж ніколи не було. Це перший раз. Це взагалі лякає в чоловіків, то це взагалі. Це, прям... це вже да, А воно ж це вже такий крайній випадок. Але ж до цього ну, було дуже багато таких сигналів, які люди ігнорують, бо вони на себе увагу не звертають. Тобто, коли немає відпочинка, коли він неякісний, коли ти на роботі в інформації, то прийшов додому і всю суботу пролежав в інформації. І я відпочивав: ні, ти не відпочивав. В тебе так само працювала голова. І таких от багато дуже сигналів і симптомів уже є. Ну, Краще звертатися трохи раніше і це все розібрати, розкласти по поличках і розібратися, де потрібна допомога. Дуже часто треба просто відновити, оце закрити ці базові потреби. Хороший сон нормалізувати його вчасно, відпочинок. хороше хар харчування, відпочинок якісний, переключення, все буває, люди просто відновлюють у ці базові потреби, змінюють образ життя і все стабілізується. Вносимо ресурси да, так, да, так. да. Як людям, які ну зараз, це і військовим, і цивільним, які живуть, ну мовно, навіть якщо у тебе плюс-мінус все добре, ти все одно в стресі, тому що якщо ти не байдужа людина, ти читаєш ці новини. ну, Стрес однозначно є. Як їм розвантажувати свою психіку, ну, мовно, і цивільним, і військовим, що робити? Це завжди бути в своїй ресурсі. Так, колега проголосила, що потрібен нормальний сон, апетит, відпочинок. Відпочинок. І, опять же, ми не повинні забувати те, що сьогодні у нас відбувається, це тимчасово. Ми вже сприймаємо так і є. Не від нас залежить не від кого, не від військового, ні від мене, що зашли оркоста так до вас. Ми вже сприймаємо це. це і вже йдемо до нашого майбутнього. Ресурси бувають різні. Кожен приймає для себе і дихальні техніки, і аутогенне дихання, і психотерапії, біосугестія. Тобто то дуже багато. Ну і е, теж важливий момент, який зараз у суспільстві так двояко. Чи можна радіти, чи можна, я не знаю, там собі співати, чи можна якось там я не знаю, святкувати якесь день народження, там е, тому що в країні війна, але це ресурс. Це ресурс. Ну, це Да, це той серотонін, це той дофамін, завдяки якому взагалі там нейромедіатори працюють і, і, і ми ходимо. І ми тому ну якби все ну все має бути в якійсь там більш-менш адекватності mm. да мірі. Але і радіти, і там собі співати, і танцювати, і, ну, я не знаю, якісь кінокомедії дивитися, і сміятися, це треба, ну це просто потрібно для виживання. Це, ну, це ресурс, який нам треба, тому що коли ми в ресурсі, ми тоді ну, ми можемо там паралельно страждати з усіма і довести себе до депресивного стану, і створити ще навантаження на лікарів і на всіх, бо ми, ну, бо ми такі дуже співпереживаємо і страждаємо разом з усіма. Але толку тоді з цього. Коли ми в ресурсі, тоді ми можемо допомогти іншим людям, ми можемо щось зробити для них, ми можемо зробити для цієї країни, можемо платити податки, заробляти гроші, допомагати. Тобто, коли ми в хорошому стані, то це добре не тільки для нас, це добре для всіх загалом. Ми повинні сприймати барви життя цілом. <кій> Загалом, от доводилося зустрічати такий стереотип суспільства. Я дивлюся, що військові теж його переймають. Зокрема, що коли військовий, умовно повертаючися з фронту на якийсь там можливо місяць-два ротації. Його сприймають, і іноді люди йому закидають. А чого ти тут? От вони мають бути там, і вони, наче, не заслужують. Умовно, якщо військовий поїхав той же Буковель, дозволив собі там якісь декілька днів відпочинку, уже це якось сприймається. А що ж ти тут робиш? Я... Ну, це я така так... рідкість. Я вважаю це рідкість. Думаємо, що це не буде такого обширеного. Але ні така стима. Ну є таке. На, на, на жаль, чомусь мені здається, що це частіше. Ем... Але ну, я навіть вчора пост писала про те, про нетолерантність в суспільстві, і в мене були військові, які говорили, що їм закидали, що ви тут робите. Ну, нашим прийдеться звикати людям, і звикати до того, що з'явиться дуже багато людей з обмеженими можливостями, і вони не завжди будуть там не знаю, красиві естетично привабливі. І ну, з цим треба буде жити, їм треба буде допомагати нормально до цього відноситися адекватно, бо це реальність і в весь світ вже давно так живе. До речі, ось ви вже зачіпали цю тему, що не можна соромитися, звертатися по допомогу, але я думаю, у військових це особливий таке, да? Тригар, що будуть в твоїх ще свіжих ранах, скажімо так, когоряти. Я здоровий, я не контужений, я не атошник, я здоровий. Але вже хотіть спілкування їм доносиш, проводиш психоедукацію, розповідаєш їм, що з ними відбувається, що це за симптоми, що це за хвороба, і розповідаємо те, що вони переживають і в чому як з цим справлятися. Ось тоді вони вже починають дійсно. Я здоровий, що це тимчасово, що так само нікня психіка так реагує. Так, спочатку вони, я нормальний, мені психіатра не потрібно психолога. Вони навіть не знають, хто такий спеціаліст, психолог, хто такий психотерапевт, хто такий психіатр, не тільки вступкові, наше все населення суспільство ще не як не зросло до цього ну, більшості. На жаль, на жаль. Так. На жаль, і рідкі випадки, коли військові повертаються, вони поводять себе агресивно і до своїх близьких, і до оточення. Як тут в першу чергу вести себе ось цьому оточенню і рідним, щоб умовно не спровокувати ще якесь більшого негативу? Ну, під дією хронічного стресу так це впливає на фронтальну зону кори головного мозка, і це впливає, перш за все, на порушення самоконтролю. Так. Відбувається інертність агресивної поведінки. Те, що нам ми повинні в цьому робити, ми повинні зрозуміти, що проходять зміни. Міняється не тільки військовий, міняється і родина військового. Так? Ми повинні ці зміни почекати, перечекати, так? не винені дружина своїм емоційним перенавантаженням із побутовими своїми проблемами, не військовий, який знаходиться на війні. Ця агресія не про нас. Це саме психіка військового діє на все те, що відбувається у світі. Головне підтримка і зрозуміти, що це тимчасово. Чи був у вас можливо, досвід спілкування з людьми, які повернулися з полону? Відразу я скажу, я не працюю. Це дуже така робота важка, кропітка. З цим працюють інші спеціалісти, які навчені. Дуже крутий психічний центр Лісова Поляна під Києвом. Там ціла команда, які працюють з такими людьми. Це дуже важко. Я не працюю принципі, всі, всі ці люди вони обов'язково проходять обов'язково. Так? Обов також така категорія населення, яка зараз у нас з'явилася, на жаль, це е, люди, у яких є рідні, зниклі безвісти, які теж живуть в постійному стресі, чи також стикалися в роботі з такими людьми. і... Як їм допомогти, як їх там переконати, жити далі і не втрачати надію? Ну, є в мене таких дві клієнтки, я їх е, веду і ну, якби спостерігаю да, за ними. В вже рік, з другої теж десь так само. Ну, тобто вони думають, що вони в полоні, так, а там не поняли. Е, ну, все, як ми й говорили. Просто підтримка. Е Концентрація uh -huh. на тут і зараз, uh -huh. все, що можеш робити руками, вишивати, робити, ходити на роботу, слідкувати за зовнішністю, в общем, знає, що, там, купувати квіти, міняти їх в вазі, ну в общем, все таке буденне. І ну підтримувати ті зв'язки, які підтрималися. Тобто зберігати друзів, які ну там токсичні всі повідсівалися, а от максимально підтримуючи позитивне оточення, ну так і отак, да. Тобто вони все одно мають продовжувати жити життя, так? Ну, дивіться, це такий самий стан, як, наприклад, люди, в кого близькі да, термінальні хворі, тобто це які хворі на рак, наприклад, і так далі. Да, там четверта стадія. Не знаю, що вони помруть. Коли помруть, непонятно. Це той самий стан, коли ти живеш і розумієш, що. Ну, Ну, от, тобто такого багато було і є. Коли людина е там зникла без вісті чи в полоні, це теж стан очікування. Це стан такого очікування на межі життя і смерті. Тобто воно, ну крім оцього такого, бути в реальності, відчувати, я не знаю, тіло, руки і так далі, щось робити. Ну так, так. Да. Так, вони ну, хочу наголосити, що жоден психолог і навіть з родичів не має права позбавляти шансу про надію, так і не підтримувати да. ілюзію, давати якісь шанси без фактів. Так? Головне повторюємо, що бути в контакті з реальним, да. тому що коли людина знаходиться довгий час на визначеності, включаються магічне мислення. Люди звертаються до чаклунів, бабок, mm -hmm. проводять магітні ритуали так треба повертати цю реальність і дуже крута реальність повертає допомога волонтер mm -hmm. волонтерство це один із я кажу yeah. просто сіпер так волонтерство для військовослужбовців для дітей для наших найменших собачок котиків yeah. я знаходжусь тут ага я допомагаю він живий завдяки мені так це так працює Робота з родинами, з людьми, які втратили вже на війні чи під час цивільних обстрілів, доводиться працювати з такими людьми? Яка специфіка і як їм допомагаєте? Ну, Я хочу сказати по собі, так, звертаються люди, але все ж таки а, хочу сказати, психолог, кожен вибирає свій напрямок, своє коло, де нього, його сильність сторони і його обмеження. Тобто, моє обмеження я не працюю а, з горем, горюванням, але я працюю на стабілізацію емоційного стану. Да, я працюю, працюю я з горем, багато в мене таких хто втратили. Е, ну, е, як я вам можу сказати, кожна ситуація індивідуальна, тобто, от оці всі, що там в соцмережах гуляють, стадії проживання горя, там та та там етапи. Ну, таке воно популярне, цікаве, але часто воно абсолютно не, не прикладається на, ту, на ті стани, які проживають люди. Все індивідуально. Але якщо так узагальнити, то це проживання цих емоцій. Це заходимо в біль, заходимо в страждання, заходимо, ми їх проживаємо, але не застрягання, щоб там не, не потонути на, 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 на довго чи назавжди. І створення нових нейронних зв'язків. Нових нейронних зв'язків це, це будь-що нове, нові звички, нові, я не знаю, там, в домі перемістити картину, купити новий плет, нову чашку, піти на роботу другими вулицями і так далі. Це Маленькі такі дрібнички, але це нові нейронні зв'язки, які з'являються вже після. Того, як людини не стало. З часом ці нейронні зв'язки розростаються, розростаються і створюються таке, я його завжди порівнюю, як ото, знаєте, дитячі калейдоскопи. Вроді, набір один і той самий, там цих. Якихось там, шо, там, крупинок, да, а щоразу з'являється новий візерунок. Да. І от оце створення, ну, а наш, воно, воно по, по, по типу нашого там, мозку і так далі, цей калейдоскоп, створення нових нейронних зв'язків і створення нового візерунку життя. Оце так якщо коротко. На закінчення нашої розмови, дайте, будь ласка, декілька ваших топ порад, зокрема, як цивільним людям, як. Переживати все з мінімальними втратами для свого психологічного стану, ну випаняно, як для військових, як їм триматися, і особливо тим, яким знають, що їм треба повертатися на фронт, і треба стійкими психологічно і морально повертатися. Ну, я би рекомендувала завжди пам'ятати, що треба бути живими. Щоб бути живими, це треба дихати, нюхати, смакувати, бачити, відчувати, трогати, зміни температури і так далі. Слідкуйте за тим, щоб ці всі рецептори були у вас задіяні. І все, і тоді ви будете живими і. Ну, ще ж треба перемогти. Так, так. Я також наголошую що кожному із захисників головне завдання ти виконав, ти живий. Друге завдання наша реабілітація не тільки фізична, а психологічна, це дуже великий відсоток. А далі ми будемо по кроку вийти. Я скажу, що після перемоги не дуже буде багато роботи з колегою, тому що ми повинні будемо адаптуватися до нових умов уже в безпеці проживання, до нових умов, які рідні повертаються з окупації. адаптування до тих умов, коли кохани повертаються з передової. Так, треба цьому вчитися. І я скажу, ми повинні розуміти сьогодні, зараз що відбувається. Це тимчасово. Я наголошую це тимчасово, і ми обов'язково будемо проживати наше щасливе життя і допомагати іншим. Слава Україні! Героям слава пані Інно, пані Анну. Дякую вам за розмову. А ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії була докторка психологічних наук, практикуюча психологиня Інна Лук'янець та психологиня реабілітаційного відділення, учасниця бойових дій Анна Зюськова. Дякуємо, що були з нами.